Білорусь під координацією Росії навмисно створює кризу біженців в Україні. Про це у коментарі заявив перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Водночас Україна повністю контролює ситуацію на своєму кордоні з Білоруссю, зазначив посадовець. Такі дії Євген Єнін назвав гібридною тактикою наводнення біженцями, ба навіть міграційною війною. Робиться це з метою дестабілізації суспільно-політичної ситуації в нашій державі, наголошує перший заступник міністра. Зокрема, за останній тиждень на ділянці білорусько-української межі на Волині прикордонники затримали двох громадян Куби, які незаконно перетнули держкордон з Білоруссю, щоб потім потрапити до Польщі. Ситуація на кордоні контрольована, а сусіди мають усвідомлювати, що українські кордони та прикордонники підготовлені до подібних провокацій. Вже визначені ймовірні напрямки, якими можуть дістатися до України мігранти. Просто зараз вживаються заходи з інженерного облаштування ділянки державного кордону України з Республікою Білорусь. Органи охорони державного кордону України посиляться особовим складом, технікою та спеціальними засобами, у тому числі безпілотниками та службовими собаками.